Премьер-министр Владимир Гройсман на заседании правительства приказал разработать механизм выделения средств крымско-татарскому телеканалу АТР. Вице-премьер Вячеслав Кириленко должен провести встречу с Минфином, Минсоц, Мининформполитики и Минюстом, чтобы найти возможность разблокировать выделение предыдущим правительством денег на АТР. На прошлой неделе министр информполитики Юрий Стеть заявил, что взаимодействие между министрами не получилось, и попросил премьера вмешаться. Питання, яке потребує вашого особистого втручання, Володимир Борисович. Такого потребує питання вирішення фінансування телеканалу АТР. Це рішення Кабінету міністрів від 20 квітня 2016 року. На той момент міністр соціальної політики в попередньому уряді пан Розенко, зараз віце-прем'єр, вносив цю постанову за ініціативою Міністерства інформаційної політики. І нібито все було окей, але до сих пір це рішення Кабінету міністрів не вступило в силу. Ще раз кажу, ми маємо сьогодні знайти рішення в цій залі, і без вашого особистого втручання, пане прем'єр-міністр, це рішення знайти неможливо. Дякую. Да, я знаю про цю проблему. Фактично, зміни державного бюджету, державний бюджет це передбачає, постанова уряду це передбачає, але на превеликий жаль, з точки зору виконання є певні труднощі, але не потрібно це питання відкладати, а треба бути дуже передбачуваним для того, щоб забезпечити фінансування. Тому я дам доручення профільному віце-прем'єр-міністру. Вячеслав Анатолійович, прошу вас зібрати Мінфін, Мінсоц, Мінінформаційної політики для того, щоб внести пропозиції не пізніше, ніж на наступне засідання уряду, або зміни в цю постанову, або нова постанова, але розблокувати це питання для того, щоб ми могли здійснити видатки в цьому напрямку.